Попри локдаун на Закарпатті та жорсткі карантинні обмеження по всій державі, українці продовжують їхати у санаторії «Квітка полонини». І це не просто так, адже саме тут вони мають змогу пройти курс післяковідної реабілітації. Ще на початку листопада минулого року провідними медиками та фаховими спеціалістами у галузі медицини для санаторію було розроблено програму «Реабілітація та профілактика після COVID-19». За цей невеликий термін, який пройшов з листопада місяця, у нас пройшло реабілітацію біля 1000 українців, які після реабілітації у нас відмічали набагато кращий стан, який був у них вдома, і порівняно з тим, коли вони від нас від'їжджали. Пан Сергій каже, у санаторії «Квітка полонини» оздоровлюється вже, напевно, у 50-й раз. Намагається приїжджати сюди два рази на рік. Наразі тут проходить саме післяковідну реабілітацію. Я перехворів на ковід і вирішив оздоровитися в цьому санаторії. Дуже хочеться сказати багато хорошого про це. Як проживання, як лікування обов'язкове для людей, які мають якісь проблеми зі здоров'ям. Аби уберегти своїх клієнтів від недуги та не допустити поширення коронавірусу в санаторії, тут дотримуються жорстких карантинних обмежень. Всі пацієнти, які приїжджають до нас, вони при замовленні всі попереджені, що вони мають приїхати або з готовими тестами, що вони їх пройшли вдома, або із наявністю довідки про те, що вони перехворіли COVID-19 і в них є антитіла. А якщо цього всього у них немає, то по приїзду ніхто не заселяється в санаторій без проведення тесту. Фахівці стверджують, що післяковідна реабілітація потрібна усім, навіть тим, у кого перебіг недуги був у легкій формі. І тут важлива нормалізація роботи усього організму, адже коронавірусна інфекція порушує не тільки газообмін у легенях, а й кисневотранспортну функцію органів кровообігу, функцію серцево-судинної системи. Після перенесеної хвороби і антибіотикотерапії страждають всі органи шлунково-кишкового тракту. Нирки. Вірус вражає і нервову систему, а тому реабілітацію квітці полонини здійснюють із урахуванням усіх супутніх захворювань. Враховуючи те, що на сьогоднішній день появився новий штамп коронавіруса, так званий британський штамп, то у людей появляється набагато більше ускладнень після перенесеного ковіда і після того лікування, яке вони приймали, тому дуже особливо йде велике ураження системи кишково-шлункового тракту, нирок, нервової системи. І тому на базі нашого санаторію є всі можливості для того, щоб відновити і покращити стан всіх внутрішніх органів і нервової системи. У програму включені консультації вузьких спеціалістів – пульмонолога, кардіолога, гастроентеролога, уролога, вертебролога, невролога та психолога. Пацієнти із цукровим діабетом під щоденним наглядом лікаря-ендокринолога. Коронавірусна інфекція пошкоджує бета-клітини підшлункової залози. А бета-клітини синтезують інсулін, відповідно, їхнє пошкодження призводить до скачків рівня цукру. І з цією проблемою її треба коригувати, її треба лікувати, тому що як і самий коронавірус має багато ускладнень, так і самі підвищення рівня цукру однозначно погіршить і здоров'я людей, і призведе до ускладнень, і може негативно вплинути до того, що називають нетривалі життя. З-поміж найбільш дієвих лікувальних процедур, які застосовують в оздоровниці для реабілітації після ковіду, унікальна технологія – високотонова терапія «Хайтоп», яка дозволяє впливати на організм на клітинному рівні, покращує імунітет та лікує цілий ряд захворювань, які провокує COVID-19. Ми маємо дуже широкі можливості для лікування і хворих на діабет, і хворих, які перехворіли коронавірусною інфекцією. Це зв'язано з тим, що ми маємо дуже широкий спектр мінеральних вод. Є три мінеральні води, які мають різну концентрацію, різний мінеральний склад, відповідно, різні впливи при різних ступенях важкості захворювання. Ми маємо дуже великий спектр бальнеологічних процедур, тобто це фактично всі водні процедури, які покращують стан шкіри, стан мікроциркуляції і у хворих на діабет, і у хворих після ковіду. Це дуже важливо. Помічними є різноманітні фізіопроцедури, які покращують метаболізм легеневої системи, мають розсмоктуючий та дренажний ефект, акваероміка в сучасному басейні, лікувальна фізкультура та спеціальна дихальна гімнастика. І, напевно, основний лікувальний фактор – квітки полонини, мінеральні води лужанського типу, які не мають протипоказань.
Ми приїхали з Підку Полонини 17 раз в цьому році. Нам дуже тут подобається, подобається харчування, подобається вода. Чоловіку дуже підходить вода. А я за ним слідом. Раз на рік ми п'ємо її, і як приходить вже час, допустим, березень, то ми вже чуємо, що нам треба їхати з Підку Полонини. Без неї ми ніяк. Питне лікування Лужанської 4, Лужанської 7, Поляною, Квасовою, які подаються в санаторний кювет безпосередньо зі свердловини, діє на організм як адаптоген, що підвищує опірність організму до різних несприятливих факторів, включно з бактеріальними, вірусними та грибковими інфекціями. Та найголовніше, квітка полонини – це місце, де лікує природа. Санаторій знаходиться у тихій сільській місцевості в долині річки, в оточенні гір з альпійськими луками, хвойним та листяним лісом. Спокій та кришталево чисте гірське повітря стануть ліками від усіх недуг, наповнять енергією та життєдайною силою на увесь рік.